Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. Ми продовжуємо наближати нашу перемогу на всіх фронтах. І про головне на сьогодні – далі. Двоє загиблих та 9 поранених. Окупанти знов вгатили по мирних містах Дніпропетровщини. Армія-агресор накрила вогнем з градів та важкої артилерії Нікопольський район. Скерували на цивільне населення майже 30 снарядів. У Марганці загинули літня жінка та чоловік. Попередньо ще 9 людей поранені. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь приборкували понад 20 рятувальників та 5 одиниць техніки. Вичені понад 20 приватних житлових будинків, ще один вщент зруйнований. Пошкоджені також і 2 багатоповерхівки. Побило авто та лінії електропередачі. Без світла більш як 2000 родин. Аварійні бригади енергетики вже на місці лагодять лінії. У місті Нікополь через атаку російської армії понівечені 11 житлових будинків та гараж. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та поліція. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Від удару навіть двері в хату відчинилися. Так місцеві розповідають про ракетний удар по Синельниківському району, що стався по обіді 21 вересня. Тоді окупанти вгатили по інфраструктурному об'єкту і місцевому агропідприємству, де зберігалося 1300 тонн зерна пшениці. Віктор – один з очевидців. Чоловік розповідає, уламки від російської ракети долетіли аж до його подвір'я. На щастя, нічого не пошкодили, проте він й досі оговтується від ворожої атаки. Після вибуху сталося таке, як чорний стовп диму, який через декілька хвилин він розсіявся. Звук був дуже такий дзвінкий якийсь і дуже голосливий. І, до речі, навіть на відстань, де я проживаю, прилетіли уламки від ракети. Уламки від ракет знайшли по всій території агропідприємства, каже його керівник. Зерносховище понівечене на місці прильоту, вирва діаметром у 10 метрів та 5 метрів в глибину. Збитки вони й досі підраховують. Тут вся криша зруйнована, повернена стіни. Тобто, думаю, що будівля вже до використання, вона фактично і непридатна буде. Тобто ціна її відбудови буде дуже велика. Тут на території не було нікого. Хорошо, що людей не було нікого рядом і ніхто не постраждав. Причина смерті – українець. Росіяни вже 350 років намагаються стерти із землі нашу націю, знищити рід та будь-які етнічні ознаки. У Бучі, Ірпені, Ізюмі окупанти не просто вчиняли військові злочини, а справжній геноцид. Масові вбивства, тортури, зґвалтування, депортація, руйнування культурних пам'яток. Окупанти катували за українську мову та вірність своєму громадянству. Це так само, наприклад, було в часи Голодомору, коли часто ті, хто записували про смерть українців, да, помилялися через те, що смертей було багато, і писали в графі причину смерті, писали українець. Може, пропускали десь графу, да, і не в ту графу писали, але суть передавали. Я думаю, що ми то маємо розуміти, що зараз відбувається геноцид українців, тому що Путін вирішує так зване українське питання, яке вже росіяни намагаються 350 років вирішити, ніяк не вирішить. І вони будуть йти до кінця, поки не знищать нас. Тому у нас єдиний вихід залишається – знищити їх. Корисне, поживне, головне – без м'яса. У ЗСУ можуть з'явитися вегетаріанські та веганські сухпайки. Відповідна петиція набрала 25 тисяч голосів і тепер її має розглянути президент України. Автор ініціативи пояснює, військовослужбовці мають деякі обмеження у виборі харчування. А нові сухпайки з урахуванням індивідуальних особливостей українців зможуть вирішити низку проблем. Зокрема, таке різноманіття необхідне не для об'їдання, а для адекватного харчування, від якого залежить виконання військовими їх обов'язків. Їжа підійде не тільки веганам або вегетаріанцям, а й тим, хто має проблеми із засвоєнням лактози, шлунково-кишковим трактом, алергією або людям, які не вживають м'ясо і продукти тваринного походження з етичних міркувань. Автор петиції додав, реалізація цієї ініціативи наблизить ЗСУ до стандартів НАТО, не вимагатиме фінансових вкладень, збереже екосистему, а також допоможе зберегти здоров'я військовим.
Військовий облік для жінок добровільний. Верховна Рада України підтримала відповідний законопроєкт у першому читанні. За нього у парламенті проголосували 257 народних обранців. Водночас в Раді наголошують, документ містить і виняток. Панянок, які мають спеціальність чи професію, споріднену з медициною, братимуть на облік військовозобов'язаних. 10 мільйонів гривень за кілька годин задонатили українці на реабілітацію азовців, яких звільнили з російського полону. Про початок збору патронатна служба «Ангели Азова» оголосила о 17:30 у четвер 22 вересня. Цитую, «Наші герої після отриманих травм, катування та голоду в тяжкому фізичному стані. Зараз головне дати їм належне піклування та лікування. Ми разом з вами це зробимо. Наша мета – зібрати 10 мільйонів для наших бійців. Просимо допомоги для забезпечення воїнів всім необхідним, так як в них немає навіть одягу та взуття». Кінець цитати. І вже через кілька годин після цього заклику українці перерахували суму навіть більше, аніж оголосила патронатна служба Азова. А Литва у жовтні-листопаді переправить в Україну 37 дронів-камікадзе для ЗСУ. Про це повідомив посол України в Литві Петро Бешта. Йдеться про польські пташки WarMate, кожна по майже 6 кілограмів ваги. Вона літає на відстань до 30 кілометрів зі швидкістю 150 кілометрів на годину. Крім того, безпілотники можуть нести вибухівку, знищувати танки і навіть командні пункти. Акцію зі збору коштів на підтримку України провів журналіст Андрю Стапіна з Дня Незалежності. Литовці зібрали понад 1,5 мільйона євро. Частина цих коштів, понад мільйон, витратять на закупівлю дронів WarMate. Спочатку литовці планували придбати 25 одиниць, але вдалося домовитися про 27. Ще 10 безпілотників польська компанія-виробник передасть Україні безкоштовно. Загалом, спочатку російської агресії Литва надала Україні військову допомогу на 120 мільйонів євро. А Барбара Стрейзанд – відома американська вокалістка, композиторка, акторка, володарка Оскарів, а також премій Еммі, Греммі та Золотий Глобус збиратиме кошти для допомоги медичній сфері України. Вона стала новою амбасадоркою платформи United24. Зірка має залучити 24 тисячі підписників, які щомісяця донатитимуть по $24. Ці гроші підуть на підтримку лікарів та порятунок українців. Українців підтримують по всьому світові. Водночас для росіян опускається залізна завіса, а путінська пастка поступово захлопується. Норвегія офіційно зупинила дію угоди про спрощений візовий режим з РФ. Про це йдеться у повідомленні директорату імміграції Норвегії. Тож відтепер візовий збір для росіян зросте з 35 до 80 євро, а терміни розгляду збільшаться до 2 тижнів, а в окремих випадках – до 45 днів. Крім того, заявники повинні будуть надати більше документів до консульства чи візових центрів. Нагадаємо, спрощена процедура для полегшення подорожей громадян двох країн діяла з 2007 року. І багато росіян користувалися можливістю подати заяву на багаторазову візу до Норвегії терміном до 5 років. Але тепер зась, бо 9 вересня Рада ЄС остаточно ухвалила рішення щодо призупинення спрощеного візового режиму з країною-агресоркою. А Чехія не видаватиме візи росіянам, які тікають від мобілізації. Про це заявив міністр закордонних справ країни Ян Ліпавський. Глава МЗС наголосив, я розумію, що росіяни тікають від відчайдушних рішень Путіна. Але ті, хто біжить з країни через небажання виконувати обов'язок, запроваджений їхньою державою, не мають права на гуманітарну візу. А за словами прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали, його країна розглядатиме потенційних дезертирів за тією ж процедурою, що й будь-кого, хто шукає в них притулку. На цьому в мене все. Одразу після випуску новин дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна Україна.